ситуація була досить таки незрозуміла вже певний час, коли я прийшов на посаду 4 роки назад. Так, окремо люди могли приїхати сюди на полювання, займалися риболовлею, окремо не дозволялося на підставі того, якась господарська діяльність і так далі, тому подібне. Це буквально листопад місяць минулого року. Прийшов від екологів обласних лист, де було розписано, покладено на нас охоронне зобов'язання по забезпеченню дотримання чинного законодавства природно-заповідного фонду. Метою створення заказника є збереження цінного природного комплексу заплави річки Чорногузка, де зустрічається лелека чорний, черні білоокої, журавель сірий, видра річкова, занесені до Червоної книги України. Коли піднявся ажіотаж біля цього господарства, до нас звернулося зразу ж паралельно з двома заявами ДП «Укрриба» і Волинське товариство Федерації риболовного спорту. Так. Федерація риболовного спорту – це громадська неприбуткова організація, яка займається в першу чергу пропагандою здорового образу життя. Наша проблема в першу чергу заключається в тому, що не всі водойми на Волинській області підходять під наші стандарти. Сама водойма в селі Несвіч знаходиться безпосередньо недалеко від міста. Ми зможемо залучити більше молоді з міста. Також в нас вже напротязі 2007 року діє дитяча риболовна школа. От. І ми неодноразово зверталися громадою до органів місцевого самоврядування і так далі, де би нам провести змагання більш масові. Якби на моєму місці був якийсь інший інвестор, який хотів би на сьогоднішній день вкласти якісь кошти, так? І стикнувся з тими проблемами, які є, то вже не було б інвестора. В Луцькому районі Волинської області максимальна орендна плата, яка сплачується за рік за один ставок, складає, увага, 12 тисяч гривень. Це максимальна плата в Луцькому районі Волинської області. Ми готові платити суму в 10 разів більшу. В 10 разів. Тобто приходить інвестор, який готовий платити в 10 разів більше грошей, ніж платять інші. І влада будь-яка, вона мала би, напевно, тих інвесторів шукати, а не вставляти їм палки в колеса. Голова селищної ради починає діяльність по тому, щоб скасувати заповідник як такий, для того, щоб займатися там рибогосподарською діяльністю. Комісія, на якій ми були, вона абсолютно серйозно розглядає можливість надати Укррибі це в користування. За 2,5 місяці ми не просунулись ні на один крок. Ми звернулися за рішенням депутатів сільської ради до обласної ради про можливість відміни ПЗФ для того, щоб завершити проведення аукціону. І звернулись до земельників обласних, щоб надали роз'яснення з офіційним листом, щоб нам надали роз'яснення максимально ефективного можливості максимально ефективного використання даного об'єкту з дотриманням чинного законодавства. Ну і поки що ми стоїмо перед дилемою, що, як не дивно, в нашій державі закон поїдає закон. Один закон перечить іншому, так не можемо здати. По тій причині, що там заказник. Проблема в тому, що розривається цілісне господарство, яке було довгий час ефективним. От приблизно така ситуація. Заказник, які питання? Це не значить, що заказнику не можна займатися якоюсь господарською діяльністю. Просто, якщо це є заказник, і державно він визначений, це є заказник, то він просто обмежує господарську діяльність. І все. Розумієте? А не забороняє повністю. Це раз. А по-друге, якщо там не можна займатися Укррибі як державному підприємству, я повторюю, державному підприємству, так. То хто сказав, що там воно займається будь-кому? Закон про аквакультуру говорить і чітко визначає види діяльності, які дозволяються в межах природозаповідного фонду. І такий вид господарської діяльності, як рибогосподарська діяльність, належить до заборонених видів діяльності в межах території природозаповідного фонду. Дозволяється у нас проведення екскурсійної діяльності, туристичної діяльності, наприклад, такий вид, як орнітологічний туризм, що безпосередньо стосується цих заказників, відпочинок, проведення любительського і спортивного рибальства, оздоровлення, любительське і спортивне полювання, ну і таке інше. На цих ставках знаходяться гідротехнічні споруди, мається на увазі дамби, водовипуски, риболовлячі і всі системи, канали, які обліковуються за балансом державного підприємства «Укрриба». Згідно законодавства, земельну ділянку, на якій знаходиться державне майно і обліковується на балансі ДП «Укрриба»,
ДП «Відкрива» має право земельну цю ділянку як водогосподарська організація оформити в постійне користування. Так, мова ж не йде тільки за цей головний став. Ми оформляємо повністю всю земельну ділянку і під головним ставом, і під зимувальними, і під виросними, повністю весь якби рибучасник. Просто вся рибдільниця передається у користування Юрію Чилію, який буде займатися рибогосподарською діяльністю під нашим контролем, під контролем держави, під контролем місцевої адміністрації. І не виключно, що він як орендар чи як користувач цих водойм може дозволити там рибалкам, мисливцям, хто там є, не знаю, там займатися своєю діяльністю. Коли надійшли заяви, ці заяви спробували розглянути в звичайному режимі, і вони не те, що там хтось палки колеса почав ставити, а дійшли того, що вони не можуть бути розглянуті згідно юридичних норм в позитивну сторону. Ні по одній заяві з ДП «Укрриба», адже аквакультура лише дозволена природно-заповідному фонду, ані по другій заяві. Відповідно за того, що оренду даний об'єкт не може бути наданий. На сьогодні по всій Україні проблема нормативно-грошової оцінки підводними об'єктами не вирішена. Якщо ми розуміємо, що в оренду не можемо ми надати, але на сьогодні постійне користування, натомість без нормативно-грошової оцінки можна це робити. Тому ми кажемо, давайте ми попробуємо юридичний механізм розглянути, надати в постійне користування, але з метою, яка відповідає закону про аквакультуру. Сьогодні ми навіть не розглядаємо юридичну можливість задовольнити заяву ДП «Укрриба» стосовно промислового риборозведення.